Я стільки років пропрацював в «Динамо», і звільняти мене за допомогою листа на електронну почту від якогось юриста з «Динамо Київ» – це не дуже. Я вже готувався до наступного сезону, я телефоную Ігорю Михайловичу, він говорить, не треба тобі, ти вже звільнений. Президент так не має права поступати. Ігор Михайлович Суркіс сказав, що все, ніяких більше динамівських сердець в «Динамо». Це його проблема. Павелко, знаєте, збирає динамівські серця тепер біля себе. Я не став отримувати більше. А за ці часи що ви зробили та Андрій Васильович Ковалко? Піднімаються справи, які були закриті 3-4 роки тому. А от ваші методи тренування, да, вони там не сучасні. Якщо ти розумієш більше, ніж три, іди тренуй. Я вже не міг залишатися в тому «Динамо». Два роки після скандального звільнення з «Динамо» Олексій Михайличенко не дав жодного інтерв'ю. Думку Ігоря Суркіса ми вже чули. Що з цього приводу думає Олексій Михайличенко? Це ваше перше, да, мабуть, таке велике інтерв'ю, яке ви дали після «Динамо»? Чи так. Були ще? Так. Я вам дуже дякую. Після того, як ви покинули «Динамо», да, після вашого звільнення у вас… «Динамо» я не покинув. Я пішов з посади спортивного директора. З «Динамо» я не можу піти. Тому що у вас динамівське серце. І пишаюсь цим. А до речі, як ви кажете, що ви пишаєтесь, да, тому що у вас динамівське серце, але от Ігор Михайлович Суркіс сказав, що все, ніяких більше динамівських сердець в «Динамо». Це правильно. Це його проблема. І призначив Луческу. Я не хочу за це даже балакати. Коли вас звільнили у 2004 році з «Динамо», чи не вважаєте тоді, що це трішки підкосило вашу тренерську кар'єру, оцей момент? Трудно. Мабуть, так, тому що і сам, де в мене, чесно говоря, психологічно був надлом дуже великий. Я не розумів, що в мене не було ні в серці, ні в мозгах, там, говорять, динамовське серце, динамовське, а я… Для мене це дуже гарно, що в мене динамовське серце. Я горжусь тим, що в мене динамовське серце. І коли це сталося, то для мене це був психологічний дуже, дуже такий болючий удар, болючий, дуже болючий. І десь місяця два-три мені нічого не хотілося. Сильно переживала, да, тоді? Дуже, дуже. Якраз, так. Сталося, що в мене в 4-му році народилась друга дитина, і жінка не дуже гарно себе почувала, і все це разом було тяжко. Було тяжко. Ну нічого. І це треба було пройти. Як викарабкалися з цього стану? Викарабкалися, з часом з'явилося, у мене був розговор з Григорієм Михайловичем Суркісом, і він тоді, Павел Олександрович Яковенко, переїхав, прийняв іншу команду якось в Росії, якщо я не, і мені запропонували молодіжну збір. Трохи прийшлось перестроїтися, тому що робота в збірні і робота в клубі – це абсолютно різні. Різні речі, і тому було тяжко перестроїтися. Ну, я дякую і Іщенко, який працював зі мною, і Литовченко, які працювали зі мною, які пішли в мій штаб, і ми змогли стати віце-чемпіонами Європи молодіжної збірної. Я дуже підібралась дуже гарна команда. Тоді склад був просто дуже, дуже гарна команда. Ми збирали і назбирали так, що я дуже вдячний тим гравцям, які були, і вони молодці. Тоді і у нас з'явився і П'ятов, тоді у нас з'явився і Михалік, тоді у нас з'явився і Поканич, і багато тих гравців. І після цього П'ятова запросили до Шахтаря, після цього чи Грінський, і після цього 4 чи 5 гравців поїхали на чемпіонат світу, і це для нас було дуже таке.
Ви обговорювали потім з Суркісом от це от ваше звільнення? Ні, ні, ніколи. Це залишилось таким, да? Чому? Ну, повертаюся на для чого це обговорювати, щоб висказати свої претензії, ще не там були різні обставини, і я зараз не хочу, і там, мабуть, були якісь не тільки футбольні обставини. Тобто, що ви думаєте, що вас несправедливо? Ми закінчили. Я вже відповів. Добре. Ви 10 років не тренували. Складно було йти от після такої паузи? Складно. І бажання так було. Ну, як я все одно я знаходився в цій обоймі, я все бачив і всю роботу, я все бачив цих футболістів, я знав всі, тому що сказати, що я просто так зайшов з вулиці і почав тренувати, то ні, але було тяжко. І тому що тяжко ще, мабуть, я пішов, мабуть, це була моя помилка, тому що я не готував цю команду. Я взяв її в середині сезону. Потім, вроді би, зимові збори пройшли дуже гарно, але ковід побував все. Я пам'ятаю той час, коли тренувань хтось тренується, хто не тренується, хтось по одному, хто по два, хто роз'їхався, хто перехворів, хто все вщерть розсипалося. І тому те, що сталося, то сталося. Просто сталося, треба, на мій погляд, це не образа, нічого. Тільки на мій погляд, я стільки років пропрацював в «Динамо», і звільняти мене за допомогою листа на електронну почту від якогось юриста з «Динамо Київ» – це не дуже порядно, я так рахую. Тому що я не відкривав, я не читав цю почту. Я вже готувався до наступного сезону. Я телефоную Ігорю Михайловичу, він говорить, не треба тобі, ти вже звільнений. Я говорю, дякую. На мій погляд, це так поступають. Президент так не має права поступати, на мій погляд. Знаєте, зараз не до інтерв'ю, просто у мене така сталося, знаєте, враження в голові, да, от коли зустрічалася з хлопцем, там, да, наприклад, і ти просто пишеш потім повідомлення, там, смс, ми розстались, вибач. Це так якось не дуже. Це навіть гірше, ніж з хлопцем так розстатися. Тому що з хлопцем, мабуть, ви зустрічались там, мабуть, тиждень, рік чи два. Ні, я а тут 30-40 років. У вас залишилася от образа така? Ні, образ ніяких. Це ще один досвід, який я придбав. Живемо далі. А у вас після вашого звільнення з «Динамо» почався новий етап, да? Вашої кар'єри. Це робота в українській в УАФі. Да? Чи важко вам там вдалося, да, от це рішення? Важко. Тому що мені пропонували і розмовляли зі мною, щоб я залишався. Причоська, але я не можу, це не моє «Динамо». Я не міг більше там знаходитись. І так як я ж вам казав, коло моїх друзів, це і Блохін, і Біланов, і Протасов, і Дем'яненко. І Павелка я дуже давно вже знаю, ще з 97-го року. І коли він запропонував піти, і я погодився, тому щоб попробувати себе у другому житті, у другій справі. Для мене це було інтересно, і я не шкодую, тому що в самому разі я бачу ту атмосферу, яка панує в асоціації, і ті люди, з якими я працюю, вони надихають на те, що життя продовжується, і можна працювати, і можна робити. І я залишився, дуже важливо, що я залишився в футболі, для мене це дуже важливо.
Які функції от ви виконуєте зараз от в асоціації? Що, ну, і ваш звичайний день, ну, можна сказати так. У нас є такий важливий комітет збірних, в яких ми звичайно, і ми намагаємося робити так, розподіляти нашу працю так, щоб завжди наші збірні, і також я такий трошки відповідаю, тому що дуже хочеться, щоб крім мене, крім Яровенка, крім Чередника, у нас з'явилися олімпійські чемпіони, тому що молодіжна команда, яка може потрапити на Олімпійські ігри, для мене дуже важливо було б, я так трохи не те, що контролюю, допомагаю, спілкуюсь з тим, щоб відповідаю за молодіжну збірну. Нашої України. Щоб, і дуже хочу, щоб вони поїхали на Олімпіаду, щоб вони відчули той настрій Олімпіади, тому що він не схож ні на чемпіонат світу з футболу, ні чемпіонат світу, ні чемпіонат Європи з футболу. Так, це, мабуть, вище і це загальне, але це трошки, я не кажу, краще чи гірше, воно друге. Зовсім друга Олімпіада, це неймовірний форум. Зараз ще правда з Олімпіадою. Ви, до речі, я ж бачила, да, ваш пост. Так, що я вхожу в НОК, і тому я для мене звичайно, то, що такою. Якщо кажуть, що спорт не політика, ну цього неможливо. Неможливо в нашому житті щось, щоб було в не політиці. Ну просто неможливо. І якщо вам все одно, що страна, яка веде війну, і люди, які мовчки, це в кращому разі мовчки, це сприймають, і вони їдуть і виходять проти всього, вони поставили себе проти всієї Європи, а зараз будуть ставити себе проти всього світу, це неможливо. Вам англійська і італійська допомагають? Ви просто я читала, що ви у відрядженнях часто їздите. Трошки що, да. Що трошки ви... да. Я так як я 5 років прожив в Шотландії, там не англійська мова. Там шотландська і англійський там немає, тому я не дуже добре розмовляю англійською мовою. Мабуть, після одного сезону в Італії я розмовляю, мабуть, трошки краще італійською, ніж англійською. Але так поїхати, щоб спілкуватися, готель, стадіон, розмови якісь, то це можливо. А що от саме конкретно от в цих відрядженнях ви робите для допомоги, так би мовити, українському футболу? Як правильно? Ну, в чому полягає ваша функція, що ви з представниками федерації зустрічаєтесь? Наскільки ну, ці зустрічі, вони завжди, це як розвиток, як сучасний, тому що Україна завжди зараз пробивається на міжнародний рівень і хоче, ми хочемо бачити в себе, ми вже бачили в себе і чемпіонат Європи, ми бачили в себе і фінал Ліги Чемпіонів, і ми хочемо побачити в себе в фінальній стадії чемпіонату світу. Це дуже важливо для того, як ти розмовляєш, як ти спілкуєшся, як ти відповідаєш на ті чи інші потреби сучасного футболу. Це дуже важливо, тому що якщо нічого не робити, я дуже, для мене сам, коли почалася війна, від футболу один з перших, хто УЄФА відгородила збірну Росії від цих змагань. І це заслуга, а не бияка заслуга УАФ. Тому що ми наполегли, що неможливо, щоб ці команди цієї країни приймали участь. І потім все почалося. І ми зараз бачимо, що НОК хоче вернутися назад. А УЄФА знову зберегло цей табу на гру росіян.
І я пам'ятаю, яке було, коли ми утверждали форму з картою, з Кримом, з нашими лозунгами, які були протидії Росії проти цього. Там було дуже багато, і хто був не зовсім за. Але ми змогли донести нашу позицію і відстояти наші гасла. А як федерація бореться з оцими от проявами, коли де-не-де все рівно на футбольних матчах бувають оці от прапори ЛДНР, ЛНР, чи є якісь? Ну, це якщо вони проходять на матчах чемпіонату України, прем'єр-ліги, це відповідає прем'єр-ліга. Ми тільки можемо давати свої рекомендації. Да, які рекомендації? Наше це дитячий розвиток дитячого футболу, це збірні всі, це жіночі. На посаду жіночого збірної пригласили дуже одного з ведучих спеціалістів, іспанця, який працює і не відмовився працювати в навіть такі тяжкі часи. І це дуже якби спонукає для того, що футбол у нас буде. Я дуже вдячний, то, що ми змогли, і всі наші команди, і прем'єр-ліга, і перша ліга, що ми змогли вернути футбол в Україну в такі часи. Повертається футбол, повертається театр. А повертаючись ще до попереднього питання, от ви казали, що ви з Андрієм Васильовичем Павелко давно знайомі, і ви, ну, він, власне, вас запросив, да, в федерацію. Багато років ви в «Динамо», багато років разом з «Суркісом», і потім йти в УАФ. Наскільки було складно це рішення, чи довго ви думали над цією пропозицією? Ну, перш за все, я ще раз хочу, що я себе не бачив ходити і робити те, що тобі не приносить задоволення, я не хотів. Я не бачив вже, я не міг прийти в «Динамо» і на роботу і сказати, що я задоволений. Ні. І гроші тут не на першому місці. Тому що я не став отримувати більше. Ні. Я просто пішов з тої атмосфери, яка мені не подобалась. Кажуть, ну, про те, що зараз Павелко, знаєте, збирає динамівські серця тепер біля себе. Да, ні, ну, динамівські серця, якщо ми так, давайте так ширше візьмемо. Дем'янко народився у Дніпропетровську. Біланов в Одесі, я в Києві, Протасов в Дніпропетровську. Тобто ви збираєте всю Україну? Мабуть, скоріше це так. У нас тренують і Ротань, і Ізерський, і Кузнєцов, дуже багато таких. Тому що такі дуже гарні спеціалісти, дуже гарні тренери. Зараз зібрали дуже гарна команда. Зараз ці от, всі, да, звинувачення, які йдуть в бік федерації, як ви реагуєте? Чесно скажу, як на вас це впливає? Дивно, тому що, ну, наскільки я розумію, що піднімаються справи, які були закриті 3-4 роки тому, і знову починаються якісь негаразди чомусь. І в той час, коли футбол об'єднує, коли він повертається в Україну, коли ми перші, хто бореться на своїх фронтах з російськими командами, зі всіми цим. І зараз не зовсім зрозуміло мені, для чого це робиться. Мабуть, це теж якась політика. Мабуть. Не знаю. Мені тяжко зрозуміти це, тому що я футбольна людина, я ніколи не приймав. Я там не був в ніяких партіях, ні за які гроші, ні за які там, ні в королівських там. Тому мені це не до вподоби, і я цього не розумію. Тоді, коли ми повинні об'єднуватися і робити все, у нас є ворог, робити все проти нього, робити якісь розбірки
тут мені дуже непонятно. Щоб не траплялося навкруги, ми робимо свою справу і все. Я ж кажу, що ми готуємося, не дивлячись на все, ми готуємося вже проводити наступний чемпіонат. Ми готові, щоб вже цей чемпіонат довести до ладу. Ми за минулий рік, якщо не помиляюсь, ми навіть відкрили 2 чи 3 нових стадіони, майданчики. Да, чи це да. Час... під час війни. Це і на Западній Україні. Це і я вам, якщо ви хочете міста, я вам скажу і потім це всі міста. Uh-huh. Ми їздимо, підтримуємо зараз багатьох наших, як би мовити, футбольних асоціацій, тому що ми знаємо, що наскільки зараз і дітям тяжко тренуватися, підтримуємо їх і амуніцією, і м'ячами, і проводимо благотворінні матчі, які для збору коштів, це обов'язково, і дуже, дуже вдячні тим всім нашим ветеранам, гравцям, і які проводять ці зустрічі, які зустрічаються з бійцями. Ми гуманітарних дуже багато. Все ж таки, ну, я розумію, що ви зараз в асоціації. Я хочу просто почути от вашу думку з цього приводу. Я вже, мабуть, ну, скільки вже... Більше року працюю, вже два скоро буде, 2 роки працюю. Я бачив злагодну роботу, злагода, довіра, хороша команда. Я це все бачив. І я вірю, що так і буде. Я вірю, що все-таки ми зможемо. У нас дуже гарна команда, і ми зможемо відпрацювати і зробити наш футбол гарним, достойним, таким, яким він має бути. Я вірю, що ми з своєю командою зможемо відстояти свою лінію як за кордоном, як і так і в Україні. А за ці часи, що от ви зробили та Андрій Васильович Павелко? І, ну, от ваш, так би мовити, от за ці 2 роки, що такого, от можете там 3 того, чим ви пишаєтесь за ці роки в УАФі? Ну, мабуть, я не так багато ще працював в асоціації, і мені так пишатися ще якимись досягненнями, мабуть, рано, але я намагаюсь бути тим іграком в цій команді, який буде виконувати свої функції, тим іграком, який буде доповняти цю гарну команду і бути, як би мовити, чесним по відношенню до нашого футболу, чесним по відношенню до наших глядачів, чесним по відношенню до наших вболівальників, тому що зараз дуже важливо, зараз у футболу, нашого українського футболу, дуже тяжкі часи. І не тільки у клубного, а й у національного, і всіх остальних. І якщо ми згуртуємося і виживемо, ми будемо сильні, то у нас все налагодиться. А налагодити приходиться буде дуже багато. Тому що треба відстроювати і не тільки стадіони, не тільки якісь майданчики, а треба буде відстроювати футбольні школи, дитячі школи, повертати тренерів, повертати дітей, яких ми змогли зараз трошки допомогти, щоб вони навчалися і продовжували навчатися грати за кордоном. Але ми ж розуміємо, що ми можемо втратити дуже багато дітей, які можуть там залишитися, ті сім'ї, ті ще щось. І треба робити так, щоб вони захотіли повернутися до нас. І це не тільки для того, щоб, ясно, щоб жити, працювати, але ще й тренуватися, грати, навчатись, все
тому що ми повинні зараз вже думати наперед, щоб робити нашу не тільки зберегти, не тільки перемогти у цій війні, а й зберегти і повернути наше нормальне життя, нашу нормальну країну, і щоб будувати її на майбутнє. Ну, ви не жалкуєте, да, про своє рішення піти от, в асоціацію? І, ну, тобто вас це як нормальний, я правильний крок? Я ще раз скажу, я вже не міг залишатися в тому Динамо. І я це не якийсь не секрет, нічого. Я за, по-моєму, за 2 чи за 3 місяці я б сказав Ігорю Михайловичу відкрито, що я хочу змінити своє життя. Я не бачу себе тут зараз, на цій посаді. Пробачте, але я залишу. Ви зараз спілкуєтесь з ним чи? Ну, я не скажу, що спілкуємося, але... Бачитесь. Бачимось, так. Немає ніякого. Якщо мене коли звільняли, зі мною не захотіли спілкуватись, то спілкування... Ну, знаєте, немає ніякого там такого вітерка. Ну, мабуть, він є, як його не бути. Давайте не будемо обманювати один одного. Ні, ну так я тому і кажу, ну, що мене, не хочу обманювати, це очевидні речі, в принципі. Мене, я був чесним, і я був відкритим. Я сказав то ж. А ситуація з тренером збірною? Зараз у нас немає тренера збірної, що... Ну, ми сподіваємося, дуже сподіваємося, за це рано говорити, але є кандидатури, і, ну, є, і, мабуть, і план А, і план Б, і... І план С? Я гадаю, що і план С є. Він повинен бути, обов'язково. Тому що зараз ви розумієте, що планувати в цій ситуації, ми не можемо на годину вперед. Ну... Не то, що на день, на тиждень, на рік. Сергій Станіславович Ребров дійсно єдиний тренер, який зараз є кандидатурою основною, чи є інші все ж таки кандидатури? Ну, давайте зараз не будемо чіпляти цю тему, бо вона дуже така складна і неоднозначна, тому трошки почекаю. Ні, ну просто Андрій Васильович це казав на прес-конференції, тому я, в принципі, не спитала там нічого у вас. Ми дуже цього всі б хотіли, тому що він дуже хоче так це робити, і ми за це вдячні йому, і намагаємося так зробити, щоб це все... Перевірнули. Так, щоб воно... Не спугнути так, тому що тихенько так дочекатися. А ви, якщо що, можете? Зможете очолити збір? Що я погано зробив? Чого це? Ні, знаєте, я на це навіть якось, ми ж з вами розмовляли, і зараз я, мабуть, не готовий, і навіть не... Ну, як ми мовити, так сказати, навіть не роздумав на цю тему. Сумуєте за часом в збірні? Не треба сумувати, треба йти вперед. Тому що якщо ти будеш дивитися, знаєш, як буває дуже часто, ой, я там помилився. Як тільки ти спомнив ту помилку, чи яку зробив вчора, ти зробиш її сьогодні. Не треба говорити, якщо б не то, було б по-іншому. Ні, по-іншому вже не буде. І не треба себе на це налаштовувати. Якщо я по своїм відчуттям я зрозумію, що це мені потрібно і це я можу зробити, це тільки після цих двох потрібно і можу. Якщо потрібно, але не можу, не треба брати. Якщо можу, але не потрібно, то вже не треба брати. Якщо я побачу, що я і зможу, і це потрібно, то я, мабуть... А який у вас найбільш пам'ятний матч, який закарбувався у вас? Знаєте, це
на моє щастя, короче, її було так багато. Виходить так, що ностальгую тут я. Знаєте, дуже багато людей кажуть про те, що ностальгую старше мені покоління. Дуже приємно. А мені дуже приємно, так, що ти... я сижу і ностальгую. Мені дуже приємно. Ні, я дуже добре пам'ятаю, перший раз вийшов на центральний стадіон 100 тисяч, коли я там на останніх хвилинах замінив Блохіна Динамо Тбілісі, мені було 19 років, вийшовши на 100-тисячний Олімпій, тоді був ще Республіканський стадіон, це було пам'ятаю дуже добре перший м'яч, який я забив у Лужниках у ворота збірної Франції 1-0. Пам'ятаю фінал чемпіонату Європи з голландцями, пам'ятаю фінал з бразильцями олімпійський. Я кажу, мені дуже приємно, що пам'ятати, згадувати можна дуже багато. І я дуже вдячний, що мені пощастило грати в тих командах, які ставали і чемпіонами Олімпійських ігор, і чемпіонами РСР, і Італії, і Шотландії, тому що це судьба, це доля, яка дала мені такий шанс грати в цих командах, я їй дуже вдячний. А поки у збірної немає головного тренера, я пропоную вам написати у коментарях, хто найбільше, на вашу думку, підходить на цю посаду прямо зараз. До речі, наші партнери з компанії Favbet вже дають дуже смачний коефіцієнт 9 на перемогу України в групі на Євро-2024. І я зовсім не здивуюся, якщо після призначення головного тренера цей коефіцієнт трішки зменшиться. А для всіх нових гравців бонус у Favbet аж цілих 4500 гривень, а частину від ваших депозитів Favbet відправляє на допомогу Збройним силам України. Всі деталі у першому закріпленому коментарі, переходьте та будьте всередині гри разом із Favbet. Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Я знаю, що ви такий дуже переживаєте. Да? От люди, які вас знають, да, от мені розповідали, що ви там могли перед грою там викурити півпачки цигарок. Я не буду пригати біля бровки і орати на всіх, там кричати, щось бросати, щось і що робити. Я це моя натура, я у собі це тримаю. Але так, я переживаю не тільки за результат, а і за хлопців, і за команду, і за страну, і за все. Це, якщо я взявся це робити, я должен це робити так, щоб воно було краще. Цього мене вчив і футбол як футболіста, і тренер, і Лобановський як тренер. Тому для мене це моє минуле. Так, бо є такі тренера, я і такий же був, і Сабо, який бігав там щось. У мене другий стиль, у мене другі манери. Я корю за прежде себе, а не когось. Рахували, скільки найбільше могли покурити цигарок там під час матчу, до матчу? Ні, під час найбільше, матчу там вже є. Саме такі були якісь традиції, тому що я не курив за тайм більше 3 цигарок. Угу. Я пам'ятаю, як коли ще Лобановський, Пузач, Дем'яненко і я, і навіть Анатолій Кирилович Пузач курив. Він так не курив, а під час гри курив. І була дуже тяжка гра. Мабуть, з Дніпром. І така тяжка гра, що ми курили по черзі, щоб так. А так, такі моменти були, і ми закурили всі в 3 одночасно. Ну, цю гру виграли, і вже після гри Лобановський підходить до нас і каже: а ви куріть по одному, я другого тайму не бачив. Таке було. Ну, він знав, що це наша якби прикмета, і він нічого не казав, хоча сам не курив і не любив цього. Прикмета курити не більше 3 сигарет? Ну, це та для себе так вистраюєш якось так. Але я ж після гри 2004 року, коли мене звільнили з посади головного тренера Динамо, після того, як ми з турками програли в Києві,
От буває таке, що не вір прикметам чи не вір прикметам. Перше, перекрили паркову дорогу. Ми їхали через на гру на Динамо. Ми їхали через Поділ. Угу. Друге, це перша гра, що цього сезону заборонено курити на лавці запасних. Це для мене це була остання гра головним тренером Київського Динамо. Я розумію, що це прикмети, забобони, але це так було. Ну, ще я знаю, що ви дуже забобонна людина, так? Ну, трошки так, трошки є. Є прикмети, яких я притримуюсь, так. Це ви унаслідували від Лобановського? Ні, ні, ні в кому разі. У просто... нього свої були, у кожного, повірте, у кожного були свої. Угу. Хтось чистив буци, хтось міняв шипи, угу. Хтось... Я останнє одягав футболку завжди в роздягальні. Угу. Останнє намагався виходити на поле, коли не був капітаном. Угу. А так, да, забобони були, я гадаю, всіх. Знаєш, ви ще першим виходите, завжди виходили з трапу літака. Я просто пам'ятаю, це вже коли був тренером. Да. І... А так, а як футболістом, я вже встану. Оператор виходив першим, ви його зупинили і вийшли самі. Я пам'ятаю, як ми приїхали десь грати і, за кордоном. І до нас, у нас перекладач була жінка. І вона хотіла зайти в автобус, їхати ми з зістами. Але Валерій Васильович вигнав всіх. Не можна цього робити. Так можна взяти, зато потім можна буде на кого, знаєте, для цього йому це не інтересно. Йому треба все робити так, як він. Так і багатьох тренерів. А ви принципова людина от в плані тренерства? Шовковський розповідав в інтерв'ю, що його штрафували двічі в кар'єрі. І от один із разів за те, що він на 30 секунд запізнився, це було в Ялті, здається, да? Він на 30 секунд запізнився просто прийти на вечірню. Ну, ще зараз не будемо говорити 30 секунд і 3 минути. Я цитую. Справа в тому, що дисципліна дуже важлива. Дуже важлива. Якщо я від себе це якось намагаюсь бути таким, і для цього треба робити і зі всіми гравцями, і не давати нікому поблажок. Це дуже важлива риса, тому що дисципліна починається дуже, дуже усе. Усе. Ну, він казав, що там просто мінімальне якесь було запізнення. Ну, зараз він, я не згадаю цього, але, мабуть, були якісь інші дії, що вони привели до того, що прийшлося його. Ну, він сказав, що це було занадто. Лише, типу, занадто нічого не буває. Значить, тоді було треба, да, так? Мабуть, так. Друзі, дуже рекомендую підписатися на наші соцмережі Instagram та Telegram Sport Arena. Там зібрані найтоповіші новини всіх видів спорту, а також мемчики, які точно підіймуть вам настрій. А всі також цікаві моменти, які не війшли в інтерв'ю з Олексієм Михайличенком, ви також можете знайти в Telegram Sport Arena. Тож раджу підписатися вже зараз. От ваші методи тренування, да? От багато хто вважає, що вони трішки там, ну, можливо, там не сучасні. Ну, наприклад, от Хацкевич, да, от в своєму інтерв'ю казав, що там, типу, методи, ну, ваші методи там трішки застарілі. От, наприклад, тест Купера, да, який бігали футболісти, що от Миколенко розповідав в інтерв'ю, що, мовляв, при Луческу, да, зараз. А він дуже втомлюється, коли бігає тест Купера. А при вас от не так втомлювався, тому що, може, там за пульсом якось наслідкували, чи ще щось. Як ви думаєте, от як ви оціните? Це дуже... Я от, чесно вам скажу, мені... Це моя думка. Я гадаю, що футболістам треба робити свою справу. І ні в кому разі не обговорювати тренера, його методи. Його нагрузки чи що там. Якщо ти розумієш більше, ніж тренер, іди тренируй. Кожен займатися должен своєю справою.
То, що за тести, от розумієте, я дуже їх багато набігав при Лобановському, тому що вони були тоді фаворі, я скажу, можна так сказати. І, ну, але я завжди аналізував вже після завершення кар'єри, для чого це все робиться. Тому що якщо я можу пробігти там тих 3 кілометри за якесь время, то я пробігу, а я стараюсь пробігти ще більше. Це тест не тільки на твою фізичну готовність, це психологічний тест. Чи готовий ти зробити сьогодні трошки більше, ніж вчора? Тому що я вам скажу так, що на мій погляд, дуже багато було дуже талановитих футболістів, які десь не добігали, десь не доробляли, десь щось фільтрував. І вони не виросли. Я бачу, що у них дуже великий потенціал, але вони не заграли так футбол, як вони могли б. Хто це? Тому що, ні, я не буду це говорити ім'я, тому що насамперед це боротьба. І боротьба не з суперником, а боротьба з самим собою. Якщо ти собі докажеш, що ти краще його, ти його обіграєш. Якщо ти не зміг цього зробити, ти сьогодні трошки так не доділав, я зроблю завтра. Завтра ти вже не зробиш. Завтра треба зробити ще більше. І тому, мабуть, і є такий великий футбол, який потребує тебе віддачі в кожній хвилині, кожній секунді, в кожному стиці, в кожному матчі, в кожній тренуванні. Це дуже тяжка і кропотлива, і психологічно тяжка праця. І для цього насамперед треба бути готовими не м'язами, не якимись другими фізичними, а психологічно. Тому що футбол грають не ногами, а головою. За часи, коли ви були в «Динамо», чи пропонували хтось із футбольних клубів циганкове? От хто такі, от найбільше ви пам'ятаєте, які пропозиції були? Ні, по ньому? Я пам'ятаю тільки багато балачок. Тому що, ну, ви розумієте, щоб пропонувати гравця великі гроші, то треба бачити не тільки перспективу, а треба і бачити динаміку росту його дуже важливих іграх за збірну, Ліга чемпіонів, ще щось. І тому мені здається, що то, що зараз трапилося, воно цьому ж і повинно було прийти. Циганков в Жероні, це правильно, да? Правильно. Якщо він зараз трохи перестроїться, тому що йому тяжко буде заграти дуже гарно, дуже швидко. Але якщо він себе в цій команді якось проявить, я сподіваюся. Але я б сказав, що 50 на 50. Це, мабуть, як може і вирости, як може і встановитися. А Борнмут для Забарного? Забарного я ще бачив, коли йому було 17 років. Я тоді бачив і Ю-19, і Ю-21. І він мені дуже подобається. Я його і взяв на збори в Туреччину разом з Вівчаренко, тоді молодими гравцями. І він мені дуже подобається, я його бачив, я навіть його іноді бачив на позиції опорного півзахисника, тому що у нього є і гарна передача, і він дисциплінований, у нього гарний відбор, у нього дуже непогана голова, це дуже футбольна голова. Тому я дуже радий за нього, і мені здається, що у нього повинно скластися все дуже добре. Я думаю, що він буде ще рости. Я йому бажаю цього. Як ви розгледіли тоді в ньому потенціал такий?
Ну, я ж кажу, що я його бачив вже давно, ще з 17-річним. Ще тоді, так? Да, от? Так, да, він вже так, тоді вже були ті моменти, які мені подобались. Ми завжди ходили на ці манчі разом з Бессоновим, і у нас одностайна думка була, що цей хлопець должен грати. Нещодавно читала таку думку, хтось із журналістів висловився на футбольному сайті, що, мовляв, Суркіс перестав вважати футболістів, да, своїми дітьми. І тому от почалися оці от трансфери такі. Тому що, знаєте, раніше ну, для нього було дуже важливо продати футболіста в топовий клуб, наприклад. Жирона, Борнмут, вони не, там, не топові клуби, да? Та я не хотів би це розмовляти. Ігор Михайлович, мабуть, і своїх дітей багато, так? Просто чому з «Динамо» так складно от уходять гравці? Це питання не до мене, тому що я ж кажу, що всі трансфери, вони були під контролем Ігоря Михайловича і Григорія Михайловича. Яких ми футболістів не предлагали, все одно там… До мене, коли я був спортивним директором, моя робота була в тому тільки, щоб дати спортивний аналіз того, того, того. Все остальне, як тільки я давав це, вже йшли якісь далі, другі, да, речі. Угу. Фінансові, там, ще щось. Там я вже навіть не підходив. І я ж кажу, що коли я тільки прийшов, став спортивним директором, до мене, в мене було по 15, по 20 дзвінків від агентів. А коли я їм сказав, що я буду давати такий спортивний аналіз, і мене нічого це не інтересує, угу, дзвінків переміщилось, так? Да? Ні одного дзвінка. Тому що вони поняли, що я не буду грати в ці ігри. Ну, за часи, коли от ви були спортивним директором, ви когось пропонували? Були якісь пропозиції по трансферам? Да, дуже багато. Да, зараз їх дуже багато. Ну, можливо, були такі, що от потім вони заграли, да, ці футболісти, і ви думаєте, ну, чому? Ну, ми їм передали, і Біланда, Мехмеді, я, це я пропонував, так, я це розумію. Да, бачите, у нас тоді не треба говорити, я пропонував чи не, тому що якщо ми навіть щось хтось знаходив і пропонував, то Вербіча теж я пропонував, але ми дивимось всі разом, обмінюємося своїми думками і потім тільки даємо це на стол останнім наступному етапу підготовки, так можна сказати. А як взагалі от «Динамо» шукало футболістів? Може, якісь програми там, да, от система? Ні, багато дивимося, багато дивимося. Є агенти якісь, які виходять з нами на зв'язок, які пропонують, які дивимося, які позиції нам дуже потрібні. Угу. Зв'язуємося з агентами, що вони можуть. Дивимося на у себе на моніторах, на телевізорах, та, якісь матчі. Якщо ми бачимо щось таке, що нас зацікавило, ми їдемо. Один їде, другий їде на якісь важливі матчі, щоб побачити його потенціал, побачити його різними очима. Дома чи на виїзді. І потім тільки складується все разом, ми робимо і розставляємо для себе. І дуже важливо, що пріоритети для українського футболу, це дуже важливо, що неможливо взяти як Реал, Барселона, Баварія, Мюнхен, Манчестер Сіті. Вони беруть одного і добивають його до нього. У нас була перша позиція, друга, третя, четверта, п'ята. І хто з них один скаже, що я не хочу. Друга сім'я скаже, я туди не поїду. Третій – мало коштів. Четвертий – ще щось. Тому ми повинні підготувати не одного гравця на одну позицію, а п'ять. Вам більше подобалася менеджерська оця діяльність, спорт директора, спортивного директора, чи тренерство? Як вам більше? Ну, більше подобалось тренерство. Але зараз я не дуже хочу. Мені щось останнім разом ще зламали. Зараз я якось не дуже готовий, не дуже хочу.
чим займатися. Треба обов'язково, мабуть, можливо, це ще пройде і все, але на сьогоднішній день я не дуже хочу, а це значить, не треба цим займатися. Одне із найпопулярніших спортивних відео взагалі от в Ютубі, це відео з на 2+2, яке вийшло, де Жерсон не стримує своїх емоцій і кричить. Пам'ятаєте цей епізод? Я цього не в процесі не... гри я не бачу. Ну що ви мені... ж потім бачили я, відео. Повертайтеся з ним. Я вже розумію, що я ж вам казав, кожен може займатися своєю справою. Якщо він приїхав к нам сюди, заробляє наші гроші, живе в нашій країні, і щось сидить на скамійці на лавці запасних, потім ще розмовляє щось. Чого тоді він кричав? Що з ним? Я не знаю, чого він взагалі сюди приїхав. Я не знаю, чесно вам кажу. Я не знаю, чого він кричав. Я побачив, тому що я даю вам чесне слово, що я не бачив цього. Тому що якщо б я бачив, я б його вигнав би з лавки не зразу. Команда повинна бути як одна ціле. Якщо в тебе і в мене, чи в кого є якісь запитання, вони повинні вирішуватись. Не на людях. Угу. Не треба показувати це. Типу... Ну, мабуть, у нього в країні це робиться по-іншому. Я не знаю, Люксембург чи... Гадаю, що він із Люксембурга. Гра була дуже нервова, принципіальна. Я бажаю, що... Ой, я гадаю, що він не запальний, а він не дуже умний. Угу. Ситуація з Родрігесом як тоді закінчилась? Ви розмовляли да після цього? Ну, ви побачили це перше, відео? Так, це перш за все, це повинно бути, і якщо я не помиляюсь, президент прийняв якісь рішення, було якесь наказання, а потім все врівлюється, і через якийсь час він сам пішов, тому що він бачив, що в цій команді йому... Оцей от вчинок якось повпливав на його кар'єру, як ви думаєте? Я не знаю, я за ним не слідкую. Ну, в «Динамо» повпливав. Була напруга, так? На його кар'єру повпливав не цей вчинок, а його поведінка за полем, його гра. Оце повпливало, це так. Ви маєте... Коли він міг не приїхати на тренування, тому що він усю ніч міг провести в нічному клубі. Це його лінія поведінки. І коли навіть наші хлопці вже бачать, вони бачать, що це так не повинно бути. І я бачу, що його команда вже не приймає. Це дуже видно, це дуже гарно видно. Скажіть чесно, ви тоді засмутилися, що це відео потрапило в мережу, чи вам якось було? Ну, я знаю, що мені було неприємно, тому що я дуже добре розумію, що зараз щось ховати неможливо. Потім заборонили знімати, здається, скамійку. Ти бачиш, що я не бачив цього у процесі гри, і тому мені дуже було неприємно. Але це може бути образа як людини. Ну, я тренер, я должен працювати з тим. Він футболіст Київщини, я должен з ним працювати. Я це робив. Я просто знаю, що мені журналісти розповідали, що хтось із тренерського штабу навіть дзвонив і просив видалити це відео на 2+2. Ні, я цього і не просив. Навіть я розумію, що це видалити неможливо. Ні, чого можна? Це ж на Ютубі. Можна нажати кнопку видалити. А там ще була ситуація в цьому ж відео з Сидорчуком. Це робочі моменти, які і сам я ж хочу ще раз сказати, це була гра проти Шахтаря, якщо я пам'ятаю. І вона така вийшла, що у всіх такі нерви були, такі, що. Ви, коли війна почалася, так жорстко прийшлися по росіянам. Не дай нам Бог
жити в країні, яка нагадує Росію. Дай нам Бог, щоб людина, така людина, як... Ні, це не вірно. Такий нелюдь, як Путін, правив країну. Дуже мало хто очікував від вас, ну, прям настільки жорсткості. Ви знаєте, я у мене ж був, я, ну, якщо ви так пам'ятаєте, я бачу добре, що в моїй біографії, так, коли я чуть не, мене дуже хотіла «Динамо Москва». Так, ви всі йшли, так? У той час я не перейшов. Тому що я не можу, я навіть не можу вам до кінця зрозуміти, чому. Тому що там предлагали грати, там предлагали квартиру, там предлагали машину. У мене в Києві цього ще нічого не було. І це було після Чорнобиля. Моя сім'я була там, в Москві, там були родичі. Але в душі я не хотів, тоді я вже не хотів цієї Москви. Якщо я не перейшов туди, я не любив їх тоді при СССР, то зараз для мене це неймовірно. Після того, як стався цей наступ, не одна людина з Москви, з якими ми товаришували, з якими ми довго грали, не одна не зателефонувала і не спитала, як ти. Угу. Мені позвонив з Рузі Гела Кіташвілі, мені позвонив, ну, багато Чевадзе позвонив, і мені позвонив в Чикаго Скляров, який сам росіянин, який переїхав там, яким ми грали в олімпійській збірні. І він, хоча сам росіян, він записався в тероборону, яка існує там, Чикаго. В Чикаго існує американська тероборона, яка збирає кошти, збирає там, збирає. Він записався, з ними не можу розмовляти. Він так от, єдиний росіян, який мені позвонив, це Скляров. Угу. І що він сказав вам? В підтримку, і що треба, і так же само і грузини приїжджай, привези сім'ю, там все. Угу. Я їм сказав, це моя батьківщина, я нікуди не поїду. Угу. Ну, це приємна підтримка. Бачиш, у них немає навіть сміливості не то, що подивитися тобі в очі. Угу. Не можеш ти щось сказати, навіть написати нічого не можеш. Настільки вони чи безглузді, чи трусливі. Ви, до речі, грали в «Що, де, коли» і там… Де? В «Що, де, коли». Так, було. Вас запитав журналіст, чи подобається вам гра «Друзі». Ви сказали, що ні, це, ну, мені він не дуже подобається. Ви якось так сказали. Так. До речі, зараз в Росії гра «Що, де, коли» припинилась, зйомки припинилися. Чому? Тому що дуже багато гравців бойкотували. Але друг сказав, що окей, будемо грати. Тобто він, я не можу, я дуже це любив цю гру, я з дитинства її ще дивився, коли перші випуски були. І він мені, він не командний гравець, він, я по-своєму оцінюю знання, там, він дуже умна людина. І, ні, це ну, видать, мабуть, не дуже умна. Мабуть, дуже начитана, але не умна, тому що якщо він підтримує. І він дуже, як вам сказати, на мій погляд, дуже любив себе в цій грі, а не гру собі. Пухатий, да, мабуть, такий у нього? Так. Да. Мабуть, так. Ну, ви з ним особисто не перестиналися? Ні. Ви, до речі, ви зберігаєте сов, які ви не що деколи? Так, стоять. Біля футбольних здобутків. Біля футбольних. А ще, там, так, у мене вдома є такий, жінка зробила такий маленький музей, де ми зібрані всі мої медалі, всі нагороди, і сови також, кубки, і сови там стоять. Я, до речі, бачила вашу фотографію, де ви грали з Володимиром Зеленським на одному полі. Так, це був благотворійний матч. Це коли було?
Я вже навіть не пам'ятаю, але він... до війни точно. До війни, так? Да. До війни, до війни точно. І тоді він ще не був президентом. Так, да, він вправний гравець. От, чи президент краще? Зараз, я не, це не мені судить, я футболіст, але футбол, я дуже давно, ми вже так і відпочивали, їздили, коли були там відпочинки. Квартал 95-й, і він, і дуже, він непогано грає в футбол, дуже непогано грає в футбол. І мені дуже приємно, що ми так проводили багато часу, і він футбольна людина, цьому дуже приємно. І ви здружили, да, з 95-м кварталом? Так, ми багато, ходили, ми багато років, я ходив дуже часто, ми спілкувалися, і був так, і віддих організовували, там були такі поїздки в Туреччину, в Єгипет. І, разом? І, це гастролі 95-го. Тур організовували на відпочинок, і я їздив з ними, і у них була якась концертна програма, моя була спортивна програма, то я проводив матчі, проводив тренування, таке все, і дуже часто ми всі разом це знаходилися. А ви прожили в Європі всього 6 років. А чого не, ну, чого ви вирішили повернутися? Невже от вам Радянський Союз, знаєте, ну там не набридав, хотіли там, може, пожити? Ні, Радянський Союз набридав завжди. А чого от вирішили? Тому що вже не було Радянського Союзу. Я повернувся в 96-му році. Але я, мені завжди, у мене таке відчуття було, що я не дома. До мене дуже добре відносились, і в Шотландії це була моя друга батьківщина, тому що я провів там 5 дуже гарних літ, дуже гарних. У мене дуже багато друзів, мене дуже прав. Мені і говорили, щоб я залишався і брав, тренував, працював у Глазго Рейнджерс. Але я хотів додому, тому що моя батьківщина. Тому що батьківщина для мене не тільки назва з країни чи столиця Київ, ні. Це моя вулиця, це мій стадіон, це мої друзі, це моє спілкування, це моє мислення. Навіть так, як я розумію, так, як я розмовляю, це дуже, дуже для мене, це я вже, я завжди дуже поспішав додому. Але я не забував, що треба робити свою працю, а потім відпочивати. Я от подібне читала в інтерв'ю Юрія Максимова. Він так казав, що просто не відчував себе вдома. Це от зона комфорту. А для вас складно, да? От без зони комфорту? Так, для мене було, ну, якби, я хотів, так би, фундамент якийсь, він вже був, і він є, у мене є будинок у Лондоні. Да. Але я хотів повернутися і ще раз спробувати себе у другому якомусь, у другій ролі знайти себе після футболу. Це дуже важливо, тому що футболіст, життя дуже яскраве, дуже тяжке, але дуже коротке. І ти у 33, в 35, ти розумієш, що тобі треба починати життя по-новому, зовсім по-новому. За тебе вже ніхто не думає, тебе не буде, тебе не носять, тобі не заглядають у очі. Ти повинен робити все сам. І я дуже дякую тому часу, тому що коли я повернувся, півроку я був якось наодинці зі своїми проблемами, зі своїм бажанням щось робити, і коли повернувся Валерій Васильович Лобановський і запропонував мені піти до нього і в свою рідну команду, це було велике щастя. Я дуже радий був знову працювати з ним. Я до цього працював 10 років з ним як з тренером, і війти в його штаб і побачити все зсередини. Це дуже, для мене це велике щастя. Я йому дуже дякую, і йому, і Толі Кириловичу Пузащеві, і з тими людьми, яких я обожнюю, які дали мені. Якщо я казав, що Бишовець, який тренував мене в дитячій школі «Динамо»
навчив грати в футбол, то Лобановський навчив мене грати в великий футбол. Сумуєте за тим часом? Ви казали, що вам навіть сни сняться, що ви граєте. Ну як сумую? Ну для себе колись, звісно, коли ти бачиш гру і бачиш, і розумієш її, і ясно, що хочеться грати. Хочеться грати. Але треба, я і закінчив грати, тому що зробивши 32 роки дві операції за рік, і я бачу, що я не фізично вже не той рівень, на якому я грав до цього. А грати гірше я не хотів. І грати були пропозиції навіть на Україні прийти, можна ще було заробити трошки грошей, але мене люди любили не за гроші. І їм все одно, скільки в мене ці гроші. Вони мені любили за мою гру. І я хочу залишити їх у них пам'яті таким, яким я був. Всі гроші все одно заробити неможливо. До речі, от ви сказали, да, про будинок в Лондоні. Він досі у вас? Так. Ну, тоді вже, коли в мене був контракт з Лазаренда 4 роки, угу. І от четвертий рік я зробив дві операції. Зіграв всього 7 матчів. Я у вересні це зробив, отримав травму, і у березні, у кінці, угу. Я тільки почав грати. І зіграв 7 матчів. І на моє місце я вже знаю, що купили Лаудропа, ще Гасконь прийшов. Я це дуже добре розумів. Але Волтер Сміт підійшов до мене і каже: Льош, давай ще на рік підписуй. Я: добре, чого тобі говорити? Це кудись трипатись, кудись мінятись. Тут все добре, ми на тебе розраховуємо. Я говорю: добре. Тільки дай паспорти і своєї сім'ї. Я зібрав паспорти, я навіть даю чесне слово, що вони хочуть робити. І через тиждень мені повертають паспорти, що я вже резидент Великобританії, і я вже не іноземний гравець, а їх місце. Угу. Оце вони так поступили. І в самому ділі в Глазго я попав як у Динамо Київ, як у свою сім'ю. Угу. Мені це дуже приємно. І вирішила так, тому залишити. Що навіть коли в Шотландії дуже гарна, дуже красива саме, дуже спокійна, дуже емоційна, але знаходиш там якесь пенсіонне життя. І знаходиться, мені були ще молоді, і ми на всі вікенди, всі вихідні ми брали квитки, бронювали готель в Лондоні, їздили, ходили. Угу. В Лондоні дуже багато чого подивитися. Угу. І ми вирішили купити дім все-таки в Лондоні. І так сталося, що він. До речі, ви говорили про Пола Гаскойна. Ну, звичайно, я не можу теж не запитати, якісь ще історії, які ще от не знають люди про те, як чути в Пола Гаскойна. Щось таке, що ви ще не розповідали. Та я вже, мабуть, це розповідав. Ті моменти, які були, і як він і приїхав з рибалки і положив у багажник нашого футболіста рибу свіжу. А шотландець, якщо він не клав багажник рибу, так він ж не буде перевіряти. А було сонечко так, грався 25-28. І через пару днів, як почало пахнути, а це була спонсорська машина, її просто зламали, і навіть там запах цей вивезти неможливо. Нічим, так? Да? Да. Машина пішла на метлу. Він може приїхати у нас о 10 ранку, ми завжди збиралися на стадіоні Айброкс для тренування. Він з рибалки міг приїхати в сапогах по коліно, а ми повинні кожен день на тренуванні приходити в галстуку. Угу. Галстук, піджак, і жарко, там, галстук кожен день. Без піджака, але галстук обов'язково. І він приїздив резинові чоботи до коліна. Угу. І жовтий у красні маки костюм Версачі. Отак він мав зайти. Такий був веселий парень. Ми якось так в шутку в барі, там що-то на мене розізлився. І говорить: «You Russian bastard», я говорю: «You Scottish bastard».
Он говорит, нет, я не скотчиш. Я говорю, я не русский, я украинец. Он говорит, окей, все. Такой он веселый, с ним было весело. Дуже весело. Така людина була. І дуже... Шкода. Дуже шкода, що так трапилося, що він, бачите, не справився з тими. І багато таких людей, які не можуть справитися з тими нагрузками, з тими травмами, з тими другими якимись. Ми бачимо, що навіть, мені здається, і Дієго Марадона мог пожити ще намного більше. А ви думаєте, Пола Гасконе погубили травми чи алкоголь? Тому пагубні звички? Знаєте, мабуть, це все разом. Комплексом. Комплексом йде. Якщо ти не граєш, якщо в тебе якісь проблеми, ти починаєш випивати. Якщо ти граєш, в тебе все гаразд, то, мабуть, це... І, ну, мені тяжко, мені важко судити, що стало той, тому що я його залишив у Глазго Рейнджерс в нормальному стані. А що трапилось після, я вже цього не можу назвати. Мабуть, так горював, що я поїхав. Що... А в «Динамо» хтось був за рівнем дивакуватості близьким до Пола Гасконе? Не дивакуватості. Завжди є людина, яка дуже, як можна так сказати, виділяється. Не то, що виділяється, вона обусловлює настрій команди. Угу. Це у нас був Андрій Михайлович Баль. Угу. Це людина-зажигалка, людина весела, людина добра, людина-оркестр. Так, це так. І ми дуже відчуваємо, що його нема, і дуже жалкуємо про це. Але це був не тільки великий футболіст, а й дуже гарна, порядочна людина і дуже гарний друг. Чим ви будете займатися після перемоги України? Що перше зробити? Буду дуже, дуже сильно святкувати. Угу. Ну, наскільки дуже сильно? Більше, ніж в Шотландії, коли вас ні, по барам ще, водили. Такого я навіть не можу уявити, як я буду святкувати. Хоча ми дуже добре розуміємо, що це буде свято. І... З болью в серці. Тому що треба відстроювати Україну, треба відстроювати і треба пам'ятати всіх людей, які віддали за це своє життя. І а пам'ятати не тільки згадувати, а робити так, щоб їх діти, їх внуки, всі більше не знали, що таке війна, і жили в гарній, красивій, добрій європейській Україні. А ви на сьогоднішній, на сьогодні, да, на лютий 2023 року, ви, окрім, звичайно, війни, ви вважаєте, що ви от на своєму місці і от те, що має бути, да, от з вами зараз є. Ви щось жалкуєте взагалі чи ні? Чи навпаки? Ми ж казали, що жалкувати не треба. Добре, я зробив саме, я зробив цей крок. І я не можу так сказати, що я вже звикся так, mm-hmm. що, але я дуже хочу бути корисним. Зараз ви на своєму місці і це крок вперед. Це крок. Куди? Це крок, да? Для мене це крок, це нове випробування, це новий шлях. І я хочу розібратися в цьому і бути на 100% впевнений, що це вірно. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Звичайно, я не могла вас залишити без подарунка. Ось така футболка збірної України з автографом Олексія Михайличенка дістанеться тому, хто напише найяскравіший коментар, спогад про Олексія Михайличенка. І, звичайно, підпишеться на YouTube-канал «Спорт Арена». Всім успіхів!